стільки зернинка народу, що в землю вросла прабатьків, тож разом зустріне негоду і сонце, і жай поразбів. Ти мій край, любий край, Україна моя, я ж твоя, я ж твоя рідна доня. Україна моя, я ж твоя, рідна доня, зернинка, тут коріння моє, тут пісні солов'я, тому дзвінко зовусь Українка. Добрий день, дорогі учні, вчителі, гості. Я рада вітати вас в нашій школі, у кращому нашому класі, де кращі вчителі, де дружні відносини, де панує добро, справедливість, мир і злагода. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Україну, адже людина без батьківщини – це наче птах без крила. Говорять, чому поїхати на чужину? А може поміняти маті, коли вона захворіла і не дужа, не може допомогти своїм дітям? Чи можемо поміняти ми рідну маті? Симоненко сказав, можна все на світі, вибирати сину, вибрати не можем, маті – батьківщину. Але звідки появилася ця наша батьківщина? Звідки ця Україна? Бог створив нашу землю і почав роздавати її різним народам. Наші предки пізно спохватилися і землі їм не дісталося. От вони пішли до Бога, який цей час молився. Через деякий час Бог озирнувся і запитав їх, чого ж ви прийшли до мене? Дізнавшись, що вони осталися без землі, Бог запропонував їм чорну землю. Ні, ми не будемо там жити, бо там вже живуть німці, французи, італійці. Тоді я дам вам землю, яку залишив для раю. Там є все – річки, озера, гори, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете берегти цю землю, то вона буде ваша, а якщо ні – то ворога. Пішли предки на ту землю і оселилися там, а країну свою назвали Україною. І зараз ми живемо на тій самій райській землі. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали красу і елегантність, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, росіяни – владарювання, поляки – здатність до торгівлі, італійці – одержав хист до музики. Обдарувавши всіх, піднявся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив дівчинку у куточку. Вона була боса, одягнута в вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок з червоної калини. «Хто ти? Чого плачу?» – запитав Господь. «Я – Україна. А плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Брати мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються, зудів і сиріт. У своїй хаті немає правди і волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же тобі допомогти?» Дівчинка вже хотіла йти, як Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. «Є в мене неоцінений дар, який уславить тебе на весь світ. Це пісня!» Взяла дівчинка Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилась низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ. Ніна Костенко, наша сучасниця, багато говорила про Україну. І каже вона, буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Коли ми говоримо про Україну, то часто не задумуюсь над тим, що велика батьківщина – це наша Україна, а маленька – це наш Олешник. Ми маємо дитячі мрії. І кожен хоче десь побувати, відвідати якусь країну,
і не задумується над тим, а як покину цю Яненьку? Послухай, я стримок зуни, яка мені тіщина. З тобою всюди кожен мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, тупує над дощами, як веде розмов стек з тобою колосками. Послухай, як вода шуміть, Дніпро до моря лине. І з тобою всюди кожен мить говорить Україна. Читає калина, за моєю міщина, скріпкотиться біла вина. Це моя Україна, це моя Україна, що як тато піжима. Це автор нашого вірша, що прочитав його зараз. Світланко. Срадок вишневий, коли хати причина, вийшли ми тут, друга турист, лугами йдуть. Співаючи, чи вночі йдуть дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, речі князівом кафтає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає. Попала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихло. Україна – наш спільний дім, а ми – її майбутнє. Тож любіть та бережіть свою країну. Пам'ятайте, немає на світі кращої неба, ніж небо України. Немає на світі кращої землі, ніж наша Україна. О Боже, дай нам поміч любити свій край, де квітка, пташка і зелений гай. Де кожна людина тій вільна землі живе єдиним словом Україна. Над нами мирне небо. Ми з вами навчаємось в школі, де все є, парти, де спокійно можемо йти вулицями до школи своїми рюкзачками, де можемо спокійно читати книгу, слухати музику, гратися, спілкуватись між собою. Але, на жаль, не всюди так на території нашої держави. Тому я прошу вас шанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми жили в такій країні. Загинуло 3905 людей. Вдумайтесь цю цифру. На Закарпатті їх 74. В Виноградівському районі 13. Саме більше 470 загиблих на Дніпропетровщині. На жаль, наша бригада 128 зараз знаходиться під Волновахою. 23 серпня 18-го року загинув Георгій Ольховський, командир 15-го батальйона 218-ї бригади, від кулі снайпера. Посмертно його нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Георгія, якому було всього 29 років, у Луцьку залишилась дружина і двоє дітей. Йому всього було 29. 13 загиблих з Виноградівщини. Всіх можемо вважати героями, адже кожен, хто проводжав на цю війну свого сина, батька, брата, свого побратима чи односельчанина, свого земляка, повинен пам'ятати, що тільки завдяки їм ми маємо сьогоднішній урок. На нашому сайті присутня керівник районного відділення Міжнародної академії літератури і журналістики, асоційованого члена Міжнародного центру ЮНЕСКО Конкіна Марія Андрія. Шановні гості, дорогі присутні, я хочу почати свій виступ, продовжити думати.
пане Степанівне, балада про дві душі. На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, інша в зворотній вік. Одна душа солдата загиблого бою, а інша немовляти народжена в раю. І так ви розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця. Сказала: «Гей, малеча, а ну лиш, хлопчику, стій, а як ім'я, до речі, матусеньці твої?» Душа ж немовляти була, як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: «Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її – це я. Лише на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожити встиг?» Так вівця спитало майбутнє немовля. Воно іще не знало, що де та є земля. А той боєць: «Галина, Галиненко, Галюк!» Повторював ім'я доволі дороге, та це ж його дружина чекала немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки. Як він ще був хлопчиною, просив її руки, весілля гучне, гарне, навчання і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як вмів і міг. Усе було чудово, вагітність – добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там. Скілько вже покосила, та я тебе її не віддам. Та він своїй дружині сказав такі прості слова: «Як друзів я покину, який же я козак, я гляну в очі сину, що з'явиться цей рік, скажу, що в злу годину за спідницю жінки втік». Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл спину і запах гіркого полину. Задав боєць та стрімко, до немовля сказав: «Ти бережи, Галину, що краще буде з мам. Пробач мені, синочку, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, синку, тобі вже час життя, а я прикрию спинку тобі з небуття». На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось у зворотній вік. Народжуються діти в страшний воєнний час, і щоб їх захистити, хтось мусить йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов і знов. Дорогенькі діти, я сьогодні йшла до вас і взяла з собою подарунок, який мені вручили хлопці з Миколаєва. Це спеціалізована школа таких дітей з фізичними вадами, що, дивіться, виготовили портрет Святої Богородиці. Бачите, це із фанерної дошки, які возять стірники. Я покажу вам. А на звороті вчитель цієї школи написав молитву перед боєм. Я її вам, як дозволите, мені трошки займу ваш час, я її вам просто зачитаю, щоб ви знали, що навіть складена молитва, коли хлопці вирушають важкий бій, їм дає військовий капелан благословення, і тоді вони моляться молитву. «Мати Божа, Небесна Владичице, прости мені всі мої гріхи,
Дай силу перемогти ворога, Господи милосердний. Помили мене і захисти силою Твого животворного Христа. Благослови руки мої до бою, зміцни їх і позбави мене всякої недуги і немочі. Святий архістратиже Михаїле, і все небесне воїнство, святих ангелів і архангелів, покрийте мене своїми крилами, заступіть від усякого страху, вогню, меча, затмарення ненавистю і до всякої напасті людської. Святий великомучениче Юрію Переможцю, святий страстотерцю Бориса і Глібе, всі святі преподобні отці наші печерські, святі новомученики українські, всі святі, станьте нам на допомогу, захистіть нас святими вашими молитвами. На славу Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І до цієї картинки, я сподіваюся, що у вас теж знайдеться творчість і фантазія. І коли будете відправляти щось на фронт волонтерам, пам'ятайте, найдорожче, що ви можете зробити, це подарувати їм маленький образочок, щоб кожен в кишені собі поклав і беріть його. Чи причиста Діва Марія, чи Мати Божа з покровом, чи може буде Ісусик з мумії, чи може Богородиця з маленьким Ісусиком, чи може буде Святий Миколай. Бо їм це дуже-дуже потрібно, тому що дуже важко воювати за зброєним до зубів ворогом. Навіть зараз йде до кордонів Донеччини 80-й гум-конвой, гуманітарна допомога, де везуть не тільки ліки, а, напевно, зброю для тих, хто воює проти України. На жаль, ми не маємо права потоку зупинити цього, але я дуже вірю, що Божа правда, сила, віра завжди буде з нами. Богородице, Діво Марії, Богородице, Мати Христа, о Мадонна моя, Україна, з колін, дорога моя, встань. Я віддам тобі все, що я маю. Я душею і серцем багато. Якщо хочеш, візьми мої очі, щоб зерніння добра позбирати. Якщо хочеш, візьми мої руки, щоб скоріше на ноги звелести, щоб були тут твої спершні муки, і ти дивоквіткою далі у світі ціла. Якщо хочеш, і душу візьми. Мені плекала страхи, страждання слова я, виливала з гіркими слідми, все про тебе кохана співала. Богородице, Діва Марія, Богородице, Матір Христа, о Мадонна моя, Україна, із колін ти нарешті вже встань. Я дуже вірю, що те вибачення, яке приніс перед народом Петро Порошенко в Дніпропетровську, це була колись столиця чорної металургії, бо, напевно, зрозуміє, що не можна розхідуватися словами. У слово «це Бог». І якщо ми його сказали, ми повинні нести відповідальність за те слово. Війна, звичайно, триває. Ми вже маємо армію, показали парад нової армії, але, на жаль, тої техніки на передовій ще немає. Я вчора розмовляла з молодим офіцером, і він мені сказав, якби ви бачили, Марія Андріївна, на яких ми лисах, машинах їздимо, ви б не повірили, але ми їздимо. Тому сьогодні, говорячи про мужність нашого народу, про любов до нашої рідної України, я хочу від першого дня навчального року сказати вам, дорогі діти, пам'ятайте, майбутнє належить вам. Готуйте себе до того, що Україну визнав світ. У нас є чому повчитися. Ми маємо культуру, ми маємо менталітет, ми маємо святу віру у Бога. І я дуже прошу вас, щоб ви вчилися так, не думаючи за оцінки, просто готували себе, щоб ви виросли гідними громадянами нашої землі. Тому що батьки повинні пишатися нами, але повинні зробити все, щоб із села Олешник. На маленькій карті України є цяточка Олешник, знаєте? Але цвіло розквітало. І хто би не приїхав в ваше село, щоб завжди відчував. Так як сьогодні вийшли у вишиванках, я дивилася, знаєте, мене серце співало. Я дуже щаслива, що ви такі молоді, завзяті, красиві, під Господа, талановиті.
Я бажаю вам всього-всього в житті найкращого. Старайтеся так тішити своїх батьків і рідних учителів, бути уважними, слухняними на уроках, берегти все те, що ви маєте. Бо діти сьогодні в Донецьку і в Луганську є такі, що не зможуть сісти навіть за парту, бо їх розбомбили і шкіл тих немає. Але вам я бажаю, щоб ви те, що дістали на сьогоднішній день, дуже-дуже берегли. І любіть свою рідну школу. Дуже гарно, дякую. Дякую. 13 загиблих в Виноградівському районі. Один із них написав: «Я буду жити в пам'яті дітей, моя душа вам піснею зветься. Я в бій пішов за правду, за людей, і в пам'яті, це знаю, не зітреться. Я буду жити в пролісках весни, з лелеками я повернусь додому. Прийду в материнські тихі сни, я ангелом зійду народу своєму». Прапор, який ми придбали за кошти нашого класу, ми відправимо до 128-ї бригади з підписами всіх наших учнів. Хто не встиг цього зробити, він зробить пізніше. Але ми живемо в Україні, де хочеться миру, щастя, злагоду. І чи хочете ви мати свою мрію? Яка вона? Дитяча, проста, здійсненна чи ні? І хто приведе вас за руку до здійснення цієї мрії? Це ваші батьки, вчителі, друзі і частично ви самі. Які ж ви маєте мрії? Моя мрія – побувати в Парижі. В Парижі, так. Владіку? Швиденько, кожен. Моя мрія – політати на воздушному шарі. Іванку, моя мрія? Моя мрія, що… Розвести? Звести дуже багато кроликів, десятки, і щоб вони були самі відомі, що так, молодець. Світланка? Я хочу поїхати до мене. Мрія побачити дельфінів. Дельфінів. Ніка? А яка твоя мрія? Полетіти в Лондон. Полетіти в Лондон. Степан? Звести багато кроликів. Кроликів. Маркс? Моя мрія подорожувати. Подорожувати. Михайлик? Стати успішним бізнесменом. Бізнесменом. Юрику? Стати футболістом. Футболістом. Так, Крістінка? Показуй нам. Поїхати на море. Олексій? Моя мрія подорожувати світом, відвідувати різні святині і монастирі. Молодець. Так. Побувати в Парижі. Гарно вчитися. Богдан? Моя мрія стати футболістом. Голосно, моя мрія. Стати футболістом. Футболістом. Роман? Так. Був мир на землі. Щоб був мир на землі. Молодець. Стас? Моя мрія стати футболістом. Футболістом. Іванку? Моя мрія подорожувати. Подорожувати. Моя мрія – поїхати на море. А щоб ці наші мрії здійснилися, ми повинні вчитися в школі. Вчитися тільки добре і на відмінно, багато читати, бути успішними учнями. Всіх вітаю з початком нового навчального року. Ну, коли людина стає до якоїсь роботи, праці, до якогось завдання, ну, а учні – це особливе в них завдання, то задаються цілями, так? Треба стимул для того, щоб цю роботу виконати якісно, добре. Так, ну і коли у нас є дуже багато перешкод, у нас є багато проблем, за які ми не маємо мовчати, за які треба говорити, їх треба вирішувати. І вирішивши їх, може не йти далі. І це все робить людину доброю, порядною, великою і, сказати, щирою. Навчиться обладати тими якостями, які необхідні в житті. Якщо ми бачимо, що в нашому житті є багато проблем, багато перешкод, то ми не просто маємо відходити від процесу навчання, а ще більше проявити сил і завзятості, щоб вчитися і бути до добрими і гарними людьми. Тому що якщо у нас суспільство стоїть у
такому, сказати, не найкращому стані, то ми повинні прилагати максимум зусиль, щоб вийти на той рівень, щоб наш народ, наша держава і ми всі могли процвітати, могли находити різні виходи із таких, можна виразитися, складних ситуацій. Тому до всіх вас звертаюся з великим побажанням. Вчіться добре. Старайтеся проявляти багато сил, енергії якраз на навчання. В цей час, коли крім нас комп'ютер, телевізор, багато різних дій, які можуть забирати від нас час і негативно впливати на нас, ми повинні ставитися до цього всього з розумінням. Треба пам'ятати, що час, він має велике значення. Кожна так минута, кожна година, кожен день, він є дуже дорогоцінний, особливо у вашому молодому житті. Тому старайтеся використовувати його дуже з великим старанням, розуміти, що кожен ваш крок, кожна ваша навіть думка в цей час є важлива. Кажуть, поки деревце молоде, його направиш вправо, ліво, висоту, якщо воно і скривиться, його можна направити. Так і ви. Поки молоді, вас можете виразити собі добрий напрямок до цілі вашого життя. І ось навчання є основне і дуже важливе у вашому житті. Ну, а щоб людині була сила духа, щоб було добре розуміння, щоб ми виражали старанність, то обов'язково має людина мати духовну основу. Це зв'язок із Богом, це сила нашої душі. Моліться перед навчанням кожного ранку, благодаріть за все Бога. Майте і жийте по тим заповідям, які указав нам Господь. Я дуже радий, що у нас, якщо у нас немає зовнішньості, як казати, таких умов, які б надихали так до добра навчання, то у нас є прекрасні дуже учителі, які ці всі, можна казати, так пустоти заповнюють і віддають свою душу. Не лише просто дати вам навчання, знання, а якраз виховання. Щоб кожна людина і кожен учень міг ці знання приобрітати і добре, і легко засвоювати. І вибирати то добрий напрямок. Нехай Господь вас усіх благословить. Надає свої допомоги, надає ласки, міра в нашій державі, суспільстві, учителів. Нехай Господь благословить і дасть усі ті якості, якими вони би могли добре і прекрасно вчити дітей. Ну а ви, дорогі учні, майте велике старання і бажання добре вчитися. Усіх з праздником. Дякуємо. Ми живемо з вами у гарних сім'ях, на щасливе дитинство. Вміємо бути добрими, милосердними. За браком часу ми не подивимося всі ролики, що ми підготували на іншій віховній годині. Але я хочу, щоб ви прийняли участь у акції, в якій приймав участь весь наш Виноградівський район. До цієї акції підштовхнула мене одна сім'я нашого села, яка приймає кожен раз участь у благодійні. Я живу в прекрасній сім'ї, маю щасливе дитинство, але, на жаль, є люди, які потребують допомоги. Тому пропоную зібрати кошти для постраждалих в Чехії. Ростислава Бері. Йому 20 років, він житель міста Виноградів. Йому 4 вересня буде день народження. Буде день народження, 20 років. Тому наш клас, якщо хтось хоче приєднатися до нас, то ми всі збираємо допомогу для цього хворого нашого земляка, якому провели вже 4 операції на хребті, який має багато переломів рук і ніг.
Я хочу сказати, що його буде представлено до участі в номінації «Герой», щоб ви знали. Адже він спас життя двом іншим своїм напарникам, які працювали на будівництві. Він їх відштовхнув, і вони зазнали невеликих втрат. На жаль, Ростислав знаходиться ще у важкому стані, і тому небайдужість і наша підтримка буде йому на допомогу. Тому, хто захоче прийняти участь у цій акції, він кине гроші до нашого кошика. А ми дякуємо, що на нашому святі так багато гостей, і хочемо, щоб нас сьогодні ще привітала наш директор школи Анна Степанівна Любка. Шановні батьки, вчителі і гості на сьогоднішньому святі, я вітаю ще раз нас усіх із початком навчального року. Бажаю всім здоров'я, оптимізму, миру та злагоди. Мені дуже приємно на сьогоднішній виховній годині було почути про те, про що ви мрієте. І я хочу сказати вам, щоб ваші мрії збулися, вам перш за все потрібно вчитися. Я бажаю вам, щоб у вас були оцінки лише достатнього і високого рівня. Мені приємно за вами спостерігати, якими ви були, коли прийшли у 5 клас на 1 вересня, і якими ви стали сьогодні. Я розумію, що класний керівник іде в ногу з часом, Анна Степанівна – креативний класний керівник. Це, звичайно, відбувається і на її вихованця. Я бажаю Анні Степанівні здоров'я, миру, оптимізму, підняття заробітної плати і всього-всього найкращого. Даніел, дякую. Звідчимося. Прошу, Віко, ти виконуєш свою функцію, а Даніелка завершує наш урок. Уважно слухайте. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, дивлявся крізь тумани, чия це земля? Чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри? Пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього найкращого, в першу чергу здоров'я, хороших вам успіхів і щоб ви завжди збиралися тільки з хорошої нагоди. Щасти вам у новому навчальному році!